Нехайте військо скрізь лунає, заснуло світ зворушить вес, а людям всім розповідає Христос воскрес, Христос воскрес. За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес, нехайте свято воскресіння, звіває всі Христос воскрес. Христос воскрес, раділо йде, усі вики малі, але за радість туди судиться, люба близька по землі. Хоч ми ще діти, а знаєм святу цю вістку, а з небес. І вас велике всі вітаєм, Христос воскрес, Христос воскрес. Так, воістину воскрес.